Це перші вибори ректора Хмельницького університету управління та права за 23 роки існування цього навчального закладу. Зробити свій вибір і вплинути на подальшу долю університету мали можливість майже 150 виборців. Голосувати мають право усі наукові і науково-педагогічні працівники, які працюють за основним місцем роботи. Таких в нас є на сьогодні 108. Це береться за основу, це становить 75%. Решта, більше 15%, має бути це студенти. І до 10% це мають бути штатні працівники, які не є науковими і науково-педагогічними. Загальна чисельність виборців 144. На виборчій дільниці присутні спостерігачі від кандидатів та громадських організацій краю. Запевняють, голосування відбувається за усіма правилами, чесно та прозоро. Провокацій немає. Зараз вибори проходять дуже добре, немає ніяких порушень. Поки на виявлені, принаймні, відбувається все в такому спокійному режимі, доволі чемно, між собою ведуть сторони по обидві барикади, будемо так казати, це сторона спостерігачів і сторона учасників. Виборці голосують активно, висловлюють сподівання, що правда не на камеру, що новообраний очільник вузу проведе радикальні зміни в закладі і виведе його в число найкращих вишів не лише краю, але й України, а ще не допустить фінансового банкрутства університету. Явка в нас сьогодні на дільниці висока, всі працівники серйозно поставилися, от атмосфера панує теж така мирна, можна сказати. От, ну і будемо очікувати результатів і бажати переможцю втілити в життя свою передвиборчу програму. Вибори ректора завершилися перемогою теперішнього очільника Хмельницького університету управління та права. За Олега Омельчука проголосували 77 осіб зі 140, котрі прийшли на виборчу дільницю. А за його опонента було віддано 61 голос. Ще два виборці проголосували проти всіх. Новий старий очільник вузу – доктор юридичних наук, який спеціалізується на кримінальному праві. Він має 9 років стажу педагогічної роботи у вищих навчальних закладах, з яких 6 працює у Хмельницькому університеті управління та права. Під час своєї другої каденції Олег Омельчук планує реорганізувати навчальний процес у вузі з метою підготовки високопрофесійних та конкурентоспроможних фахівців. А ще хоче налагодити тісне міжнародне співробітництво з закордонними вузами та зробити прозорою систему управління університетом.